Наш кавовий партнер – перша у Дніпрі австралійська кав'ярня «Оскава». Вулиця Троїцька, 3А. Там, де кенгуру. Квітневий синоптикет вітає глядачів 9 каналу. Маю для вас інформацію про погоду на середу, 28 квітня. Світловий день триває 14 годин і 24 хвилини. Зверніть увагу на ультрафіолетовий індекс, його показник сягає 6, а це вже відносна небезпека. Час носити сонцезахисні окуляри та захищати шкіру спеціальними засобами. Дніпряни прокидаються від яскравих променів сонця, які пробиваються через густий туман. Він залишається після нічного дощу, тож будьте особливо уважні на дорогах. Повітря розігрівається швидко – від 2 до 12 градусів тепла. Тиск атмосфери непевний – спочатку високий, а ввечері нормальний. Вологість помірна та низька, вітер східний, лінивий. Марганець і Нікополь у середу отримують сонячну програму. Хмарки будуть хіба малопомітною дизайнерською прикрасою на небі. Температура повітря від 6 до 13 вище нуля. Тиск атмосфери у другій половині дня нормалізується. Кривий Ріг і Жовті Води – ваше сонце всім сонцям сонце. Найяскравіше в всій області, саме у вас. Температура повітря від 2 до 14 градусів тепла. Південно-східний вітер може розігнатися до 10 метрів за секунду. Павлоград, Кам'янське і Новомосковськ. Вам природа готує похмурий ранок і мінливо-хмарний день. Сольний виступ сонця заплановано ближче до 15-ї години. Температура повітря від 3 до 13 градусів вище нуля. В першій половині дня вологість висока – 100%. Ближче до обіду підсохне. 28 квітня – Всесвітній день охорони праці. Кожного року він має новий девіз. У 2021-му він звучить так. Передбачати, готуватися та реагувати на кризи. Інвестуємо зараз у стійкі системи безпеки і здоров'я на роботі. Вочевидь, такий девіз є відповіддю на пандемію коронавірусу. Вона суттєво змінила наше життя і особливо робочу його частину. Онлайн і офлайн, санітарні правила та постійний стрес, захворювання і навіть смерті співробітників. Ми не могли цього передбачити, але маємо вивчити ці уроки, зробити висновки та покращити умови роботи для себе і підлеглих. Хоча мені нема на що скаржитись. Синоптики працюють у гармонії з природою. На сьогодні все. Бувайте!